Що миколаївці шукають в інтернеті? Які теми їх цікавлять найбільше? І що запитують про наш регіон жителі сусідніх міст? Результати такого першого великого дослідження представили в Миколаєві експерти однієї з популярних пошукових систем. Кожного тижня жителі Миколаївської області ставлять понад 3,5 мільйони запитів у пошуковій системі. Пік активності, коли користувачі звертаються із запитами протягом дня, припадає на вечір. З 20 до 21 години в інтернет-мережі знаходиться більше чверті усіх користувачів регіону. Ще цікавий факт, що населення інтернету в цих областях, скажімо так, трохи старше, ніж в цілому по країні. Тобто, це дуже цікаво, що у вас інтернетом користується більше людей взрослого і пожилого віку, ніж в цілому по Україні. Кожен четвертий запит в інтернеті пов'язаний із пошуком інформації. Серед найбільш популярних тем – кіно, ігри, соціальні мережі, інтернет-сервіси. Популярність окремих тем часто залежить від сезону. Користувачі інтернету також активніше стали цікавитись новинами в країні і світі. В последнее время, ну, с началом событий в стране, очень сильно вырос число запросов про новости, где-то в 2-3 раза. То есть люди сейчас в основном спрашивают про новости, ищут новостные сайты. Николаевцы, херсонцы ищут много информации и по образованию, и по здравоохранению, очень много запросов о здоровье и о воспитании детей. Мы видим, что интернет все чаще используется для решения разнообразных задач. Розповіли експерти і про особливості пошукових запитів миколаївців, яких немає в інших регіонах. У вас очень много спрашивают про монеты. То есть, вероятно, это связано с черной археологией. Ищут цены на монеты, ищут тех, кто хочет купить монеты, то есть хотят им продать. Така от забавна особливість. Найбільш незвичні і цікаві пошукові запити користувачів інтернету в Україні експерти зібрали, проаналізували і представили на карті. Тут відображено і оригінальні запити мешканців Миколаївщини. В Миколаєві у нас тут, як бачите, от є такі запроси. Щось в поході вегетаріанцю. Або чому комари кусають не всіх. Вот. Ну, или как вызвать хорошую погоду. Так что фантазия жителей Николаева, кажется, довольно безгранична. Відслідковували і те, що запитують про Миколаїв жителі інших міст. Основні теми – погода, покупки і розклад транспорту. Українці найчастіше цікавились миколаївським зоопарком, а також миколаївськими голубами. Багато поціновувачів цієї породи, згідно із запитами, мешкає в Маріуполі. Загалом, говорять експерти, жителі України і нашого регіону в тому числі стали активніше використовувати інтернет у повсякденному житті. Тетяна Гуменна, Ігор Дорошенко, ТНМ.